Найстаріший політик у світі. У Німеччині депутатом міської ради стала 100-річна пенсіонерка Лізель Хайзе. Що обіцяла супербабця своїм виборцям, розкаже Тетяна Логунова. Лізель Хайзе дякує за привітання і дає першу в житті прес-конференцію. Пенсіонерка, якій нещодавно виповнилося 100 років, тепер депутат ради міста Кірхайм-Буланден. Балотувалася Лізель від громадського руху, проголосували за неї майже 1000 жителів містечка. У нас знову буде басейн. Саме тому я зараз сиджу тут перед вами. Займатися плаванням дуже корисно, і я найкращий приклад цього. Хто зна, може інакше б мені й не виповнилося 100 років. Відновлення басейну було головною передвиборчою обіцянкою пані Хайзе. Більше того, саме через закриття спортивного об'єкта колишня вчителька фізкультури і пішла в політику. Цей басейн був раєм для дітей і підлітків. І те, що його перетворили на руїну – велика помилка. Мої колишні учні, яких часто зустрічаю у місті, постійно говорять, що його необхідно відновити. Знайти гроші і відновити басейн новоспечена депутат планує протягом року. І обіцяє, пропливе там однією з перших. До виконання обов'язків новообрані депутати міської ради стануть за кілька тижнів. У пані Хайзе хороші шанси очолити фракцію своєї політичної сили. Вона обіцяє працювати сумлінно і, поки дозволятиме здоров'я, захищати інтереси молоді. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».